Без зв'язку, світла та приміщень. На Кіровоградщині не всі дільниці готові до виборів. Про це повідомив заступник очільника області Віктор Рєзнік. Найбільше дільниць, які не мають захищеного каналу зв'язку, знаходяться у 104-му окрузі. Від сьогодні виборчі комісії вже мають проводити засідання, проте не всі дільниці забезпечені приміщенням для роботи. На 9 відсутнє електропостачання. Усі ці недоліки повинні виправити місцеві органи виконавчої влади. Треба керівникам території в першу чергу звернути на це увагу і підкреслюю і попереджую, згідно чинного законодавства, саме на вас і місцеві адміністрації, і міськвиконкоми покладено обов'язок забезпечення всім необхідним дільничних виборчих комісій.